Молюся, знову уповаю, і знову сльози виливаю, і думу тяжкою мою німим стінам передаю. Озовітеся ж, заплачте німіє зо мною над неправдою людською, над долею злою. Озовітесь, а за вами, може, озоветься безталання невсипуще і нам усміхнеться. Поєднає з недолею і з людьми і скаже «спасибі нам», помолиться і тихо спати ляже.